Привіт! Хочу вам сьогодні показати сорт Лені Веста. Це спорт від сорту Лель. Дуже гарні білі такі дзвоники, напівдзвоники махровенькі. На дуже довгих квітоносах. Сорт, в принципі, невибагливий, росте без проблем. Тут видно гарненько, вони мають ще зелену кайомочку. Таку невеличку, кінчики зелененькі. Квітоноси дуже довгі, вони розлягаються по розеточці, навколо неї, як мені подобається, як вони так звисають. Гарненько. Сорт невибагливий. Росте, в принципі, дуже гарненько, цвіте гарно, багато квіточок на квітоносах. От. У мене росте в п'ятірочці, там одна маленький горщичок. Це напівмініатюрочка. Гарнесенький такий. Я люблю такі сортики, у яких квітоносики довгі і звисають. Для когось це може бути мінусом. От, сорт гарненько себе поводить на фітілі, росте з задоволенням. Один раз в мене вийшло було його виростити з коротенькими квітоносами, була гарна шапочка, але я таки не зрозуміла, що це було. Чому так вийшло, хоча він має, в принципі, мати такі довгі квітоносики. Така красуня, справжня наречена. Білесенька, гарнесенька. Мені сорт дуже подобається. Ось така красунечка. Дякую за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.